Ми говорили про схід, ми думали, ми вже в цьому напрямку працюємо, служимо. Я собі задав запитання, хто це має робити взагалі, чи не Церква Христова? Точно Церква Христова це має робити. Але наступне питання, дуже цікаве, дуже важливе, хоча воно може бути буденним, воно може бути, вибачте за слово, заїдженим, але що є Церква Христова? Ми так звикли говорити, ми йдемо в церкву. І ми десь там підсвідомо маємо на увазі, ми йдемо в будівлю. Що є ж насправді Церква Христова? Яка причина її виникнення? І хто є Церква Христова? Саме про це хотів би сьогодні разом з вами порозважати. Знову ж таки, що є Церква Христова? Її причини виникнення? І хто насправді є Церква Христова? Часто ми можемо чути про те, що я віруюча людина, я. А коли дивишся уважно за життям, та й на своє життя дивишся, і тому виникає ще одне запитання. Ти точно Церква Христова? Ти точно є той, ким ти себе називаєш? Чи, можливо, просто ти так себе називаєш, а по суті ти таким не є? От саме про це сьогодні хотілося більше ось так загострити увагу, тим паче у нас сьогодні буде хліболамання, і нам потрібно думати і ще раз нагадувати собі про те, чия є церква, чи я особисто є церква. Дуже важливо. Ви знаєте, навчаючись в одному духовному закладі, наш професор сказав, перші два розділи писання в Біблії говорять про Царство Боже. І других два останніх розділа в Біблії, книзі об'явлення, говорять про Царство Боже. А що ж посередині? А посередині Бог описує відновлення Царства Божого. Відновлення Царства Божого. Цікаво, кого Бог використовує для того, щоб його царство відновлювати? Ми знаємо, в Старому Завіті він використовував Ноя, Авраама, Моїсея, Давида. А пізніше, я маю сміливість так сказати, коли народ ізраїльський не справився зі своєю місією, Бог починає творити щось нове. Бог хоче використати щось нове, якихось нових людей. Не нову організацію, а Бог хоче використати новий певний організм, який він народив. Мене Бог хоче використати для того, щоб ширити, відновлювати своє царство? Да. Боже, ти не жартуєш? Я той, хто має відновлювати Боже царство тут на землі? Ну да. Тебе вибрав. А як я можу його відновлювати, коли я весь свій час трачу для того, щоб будувати своє власне царство тут на землі? Як я можу відновлювати Царство Боже на планеті Земля, коли я дуже багато думаю більш про себе, про свій власний комфорт, про свої плани, про свої мрії, ніж про Боже твої мрії? Як я, той, хто називаюся християнином, можу це робити? Ось такі запитання варто сьогодні задавати для кожного із нас. Зауважте, хотів би разом з вами прочитати тексти з Писання Євангелія Матвія, 16 розділ, і будемо читати з 13-го вірша. Поступово, по віршу, розважаючи над дуже глибокими речами. В 13-му вірші написано так. Прийшовши ж Ісус до землі Кесареві Пилипової, питав своїх учнів і казав, «За кого народ уважає мене сина людського?» Отож, Ісус бере своїх учнів і задає це питання. Ми знаємо це питання, ми часто читали, але я особливо я ніколи не задумувався, де саме Ісус задав це запитання. Ісус, чому ти це питання не задаєш в Єрусалимі, біля Христа, біля Голгофи? Чому ти це питання не задаєш в Юдеї, в Самарії, в Галілеї? Чому ти не там це запитання задаєш? Чому, Ісус, ти береш своїх учнів
і веде їх, як написано, в землю Кесарії Пилипової, і саме там ти задаєш це запитання. Що особливого в цій землі? Кесарія Пилипова. Це на по-російськи «сєвєр». Поможіть мені, будь ласка. На край півночі Ізраїля. Ось ця знаходилась земля. Вона була особливою тим, що вона мала дуже багато язичних храмів. Дуже багато. Це були язичники. І Ісус веде туди своїх учнів. Чим ще ось ця земля особлива? Ця земля була подарена Іроду Великому кесарем в знак того, що Ірод Великий, він, певний, прислужував кесарю. І кесар каже: добре, я дарую тобі ось цю землю. І в знак цього подарунку Ірод Великий будує там величезний мраморний храм. Величезний храм. В честь визнання, я навмисне використовую це слово, в честь визнання імператора Риму Кесаря був побудований величезний ось цей храм з мрамору. І коли люди піднімались туди, вони бачили, ну, восьме чудо світу. І Ісус бере і веде учнів своїх саме туди, в ту землю, в Кесарію, в Пилипову. І саме там, уявіть собі, стоїть їх вчитель, а в суспільстві стоїть просто столяр на фоні величезних ідольських, язичських храмів, на фоні величезного храму, який був побудований Івродом Великим. І він задає запитання: за кого ви мене вважаєте? На фоні всього-всього. На фоні всього-всього світського. На фоні інтелекту світського. На фоні культури світської. На фоні ось цього земного, ідеального, я би сказав. Ісус задає просте запитання: за кого ви мене вважаєте? Хто я для вас? Іншими словами. Прийшовши ж Ісус до землі Кесарії Пилипової, питає своїх учнів і сказав: за кого народ вважає мене сина людського? Вони ж відповіли: одні за Іоанна Хрестителя, одні за Ілью, інші за Єремію або за одного із пророків. Ну, народ так вважав за Христа, Христа за цих людей. Це не були останні люди в Ізраїлі. Це були досить вагомі, поважні люди, які багато зробили для Ізраїля. Задає Ісус питання учням. Він каже до них: а ви за кого мене маєте? Ви знаєте, Ісуса турбує відношення до нього людей. Ісуса турбує відношення до нього людей. Тому він і задає це запитання: за кого ви мене вважаєте? Часто ми, люди, хочемо ходити перед людьми. Знаєте чому? Тому що ми хочемо, щоб люди нас за когось вважали. Ми багато тратимо свого часу, своїх фінансів, всього для того, щоб бути кимось перед людьми. Тебе по-іншому сприймають, тебе шанують, з тобою вітаються, від тебе не відвертаються, тебе поважають, до тебе прислухаються. Якщо потрібно запитати поради, йдуть саме до тебе. Невже це десь внутрішньо не піднімає тебе як людину? Да, звичайно, піднімає, тому що ми всі хочемо бути кимось. Всі абсолютно. Тому Ісус задає запитання: а ви за кого мене вважаєте? Мене дуже-дуже цікавить відповідь на це питання. Зауважте, що говорить Петро. А Симон Петро відповів і сказав: ти Христос, Син Бога Живого. Ти Христос, Син Бога Живого. Ще одне можна запитання задати. Зауважте, відповідь на ці два ключових питання дуже важлива, тому що після цього Ісус буде говорити про церкву. Від тої відповіді, яку ми самі для себе на ці запитання дамо, буде якраз вважатись, я церква є, чи я не є церквою взагалі.
Я поясню. Петро говорить: ти син Бога живого. Що робить Петро? Петро визнає Христа за кого? За Сина Божого. Петро визнає Христа за Господа. Петро свідкує про те, що Ісус його Господь. І тут я хотів би звернути увагу на одне поняття, яке дуже важливо в цьому контексті. Ми на початку говорили про те, що ми маємо або хочемо для себе нагадати, що є церква. Хто є ми насправді? Отож, Петро визнає Ісуса за Господа. Що означає визнання? Визнання не існує без трьох факторів. Послухайте уважно. Визнання Христа за Господа не існує без трьох основних факторів. Перший фактор. Має бути той, хто визнає. Другий фактор. Мають бути ті, кому визнають. І третій фактор. Має бути той, кого визнають. Я ще раз повторюсь. Що означає взагалі визнання? Визнання – це той, хто визнає когось перед кимось. Петро каже, Ісус, він каже це перед учнями і перед Христом, ти, Христос, Син Бога Живого, ти, Господь. Отож, що таке церква? Хто такі люди, які входять в церкву? Пізніше Ісус буде говорити: Петро, ти камінь. І на цьому камні я побудую церкву свою, і ворота пекельні не здолають її, там далі написано. Отож, на чому будується церква? На Петру, так як говорять католики? Ні. Церква будується на визнанні Ісуса за Господа. Я ще раз повторюсь, щоб ми чітко ствердили і зрозуміли певні речі. Визнання є визнанням лише тоді, коли ти визнаєш Ісуса за Господа перед кимось. Не вдома собі тихенько молишся, не вдома собі тихенько є християнин. Визнання – це активна дія. І Ісус каже: Петро, на ось цьому твоєму визнанні я будую церкву. Іншими словами, церква – це люди, які визнають Ісуса. Тепер ви розумієте, я вже не буду повторюватись, що означає слово визнання. І знову ж таки, я собі задаю запитання і кожному для нас, а як в мене з цим? Цікаво, коли останній раз і перед ким я, як церква, визнавав Христа не за пророка, не за Ілію, не за Єремію, а за Господа. А ще інший момент дуже цікавий в нашому житті. Ви знаєте, ми можемо так з вами жити, що ми самі своїм життям, своїми діями, ми закриваємо собі рота, вибачте за слово, стосовно того, щоб комусь щось визнавати або Христа визнавати, тому що мені ж скажуть: слухай, друг мій, а чи не подібний до тих фарисеїв, які говорять: устами ти гарно сповідуєш, а серце твоє де? В чому ти зараз знаходишся? В чому ти зараз варишся? Чим ти взагалі живеш зараз тепер? Христовим? Покажи. Наш світ, в якому ми живемо, ми дуже грамотні з вами. Ми можемо гарно говорити, і навіть за цією кафедрою ми гарно можемо говорити. Тільки ось інколи наше життя, воно не співпадає з нашими словами. Воно взагалі протирічить інколи. І навіть в цьому я можу себе бути в груди і казати: я церква. Приймати хліболомання, причастя. Чим говорити про те, що я ототожнюю себе з Христом? Почекай. Церква – це люди, які визнають або сповідають Христа. Не в собі, не в душі, а перед кимось, і це активна дія, це стає твоїм сенсом життя, це ти цим живеш, ти не можеш по-іншому. Да, життя інколи не здоганяє тих знань, які ми маємо, але я намагаюся, я стараюся. Якщо я когось образив, я йду, прошу прощення, я намагаюся зі всіма мирно жити і правильно поступати, тоді я не закриваю своїх уст стосовно Євангелія або певного визнання. І Ісус говорить:
Ти, Петро, ти камінь. І на цьому камні, на цьому визнанні господства я буду будувати церкву. І моє визнання буде говорити про моє спасіння. Моє визнання Христа за Господа, правильне визнання, буде говорити про спасіння. Зауважте, що говорить і пише апостол Павло. Послання до Римлян, 10 розділ, 9-10 вірші. Бо коли ти устами своїми, визнаєш Ісуса за Господа, а устами своїми визнаєш десь там собі в кімнаті один на один? Ні. Ми вже знову ж таки говорили, визнання це перед кимось, має бути третя особа. Бо коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа і будеш вірувати в своєму серці, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся, бо серцем віруємо для праведності, а тепер уважно, а устами і сповідуємо або визнаємо для спасіння. Значить, моє визнання Христа Господом напряму зв'язано з моїм спасінням. Напряму. Не можна бути християнином десь вдома. Християнин – це активний чоловік. Да, хай він надоїсть всім проповідуючих Христа, але він по-іншому не може. А дехтось і почує. Знову ж таки, ми говоримо за схід. Чому туди Бог побуджує церкву іти? Чому люди залишають все, і тут Максим, брат, налякав, не всі повертаються? Чому? Да тому, що вони по-іншому не можуть. Чому ми живемо так, як ми живемо? Тому що ми по-іншому просто не можемо. Це стає нашим образом життя, коли воістину Христос є твоїм Господом. Але стоїть інше питання. Зараз купу запитань задав, але будемо розважати. Ми ж не до кінця прочитали текст, давайте почитаємо далі, побачимо, що далі говориться. Він каже до них, а ви за кого мене маєте? А Симон Петро відповів і сказав, ти Христос, Син Бога Живого. А Ісус відповів до нього і промовив, блажений ти, Симоне, сину Йонин, бо не тіло і кров тобі оце виявили, але мій Небесний Отець. І кажу я тобі, що ти скеля, і на скелі оцій, на визнанні оцьому, побудую я церкву свою, і сили адові не переможуть її. От до цього місця. Є інший аспект, є ще щось. Дуже цікаво. Ісус говорить, ти знаєш, те, що ти зараз сказав, те, що ти зараз визнав, це не твоє. Це не твоє. Це не ти сам прийшов, думаючи, розважаючи над писанням от, про мене. Це не твоє визнання, те, яке ти проголосив, не від тебе. Воно дано тобі ким? Отцем. Я можу зробити висновок. Значить, не кожен може визнати Христа за Господа. Не кожен може визнати лише той, кому це буде дано ким? Отцем. Це не від тебе, Петро. Так від чого ж залежить моє визнання? Від чого залежить моє визнання Христа за Господа? І я даю відповідь. Воно залежить від того, чи відкрив мені Отець це, чи не відкрив. Чи дав мені це зрозуміти Отець, чи не дав. І коли ти, людина, стаєш перед вибором, коли Бог тобі відкриває, що Ісус – це дійсно Господь, а ти десь внутрішньо хочеш свого власного господства, то ти стаєш перед вибором повірити в господство Христа, віддатися Йому, чи продовжувати жити так, як ти живеш, тому що так зручно, так комфортно, так тебе ніхто не трогає, так нікуди не потрібно йти, так все добре. І кожен із нас, воістину, хто народився згори, по правді стояв перед цим вибором. Віра. Вірою ти почав приймати або прийняв господство Христа. Не та проста розумова, інтелектуальна віра, яка зараз є у всіх.
І кожного не запитає, чи ти віриш в Христа, вони скажуть, вірю. Це не та віра, ми не про ту віру говоримо. А про ту віру ми зараз говоримо, яку дає тобі сам Бог. Яку ніхто від тебе забрати не зможе. Яку ти не розміняєш ні з чим. З якою ти підеш хоч на край світу. Римлянам, 10 розділ, 9-10 вірш, ще раз читаю. Бо коли ти устами своїми визнаєш Ісуса за Господа і будеш вірувати в своїм серці, що Бог воскресив його з мертвих, то спасешся. Бо серцем вірують. Серцем вірують, народ Божий. Не розумом. Серцем вірують, єством вірують. І цю віру видно. Саме ця віра буде вести тебе до змін. Саме цю віру не зможе, як я вже раніше говорив, забрати в тебе ніхто. Недавно прочитав одну цікаву історію. 203 рік від народження Христа. Цій молодій особі було 22 роки. Вона недавно народила маля, доньку. Недавно народила доньку. Чоловік в неї загинув. І в цьому юному віці вона зустрілася з християнами, вони проповідували їй Євангелія, вона була з багатющого роду на той час в Карфагені. Її звали Перпетуя. Вона готувалася до хрещення. На той час це називалося оглашонна або оголошена. Вона готувалася до хрещення. Християнство на той час було заборонено. Римський імператор Север на той час керував. Вона лише готувалася до хрещення. Взнали про те, що вона християнка. І разом з її рабинею, служанкою, її арештували і арештували в будинку. Вона була спочатку під домашнім арестом. І коли старенький батько до неї приходив і їй говорив, доню, пошкодуй мою сивину. А заради маленької дитини, яку ти народила, відмовся від Христа. Навіщо тобі? Це тобі 22 роки, все життя спереду. Я людина багата, я можу дати тобі все, та і ти і так все маєш. Навіщо тобі? Ось ця віра Христова, навіщо? Відмовся. Вона не відмовилась. Потім разом із нею ще 4 людей ув'язнили. І знову ж таки, батько приходив до неї, падав на коліна, і просив, благав, відмовся від Христа. Навіщо воно тобі? Заради дитини маленької відмовся. Вона не відмовлялася. Вона говорила, я не можу відмовитись. Вона була знищена, ця молода особа, разом зі своїми братами і сестрами на арені. Знову ж таки, 2203 рік від народження Христа Христового в імператора. В сина імператора було день народження, і відповідно в честь цього свята зробили зрелище таке велике. Її вивели разом з іншими християнами на арену, відпустивши дику буйволицю на неї, її поранили, вона не вмерла, а пізніше підійшов вояк і просто заколов її мечем. Вона мученицею вважається в православній католицькій церкві, воістину мучениця, і це не є певне передання. Вона сама вела щоденник, коли сиділа у в'язниці. Ви можете про неї прочитати. Я собі задаю запитання, і кожному із нас задаю запитання. 22 роки молодій мамі, яка годувала маля груддю ще своєю. Чому ж не відмовилася? Заради перспектив, яку будували їй, малювали її батько, воістину дав би це їй. Що змусило її піти на страждання, та тому, що воістину вона визнавала Христа за кого?
за Господа. Вона сама писала в своїх щоденних і казала, я внутрішньо розриваюся між благаннями батька, дивлячись на своє маленьке дитя і між Христом. Але Писання і люди, які були навколо неї, укріпляли її в цьому. Я завжди говорив і сам для себе кажу, віра – це нелегко. Віра – це неймовірно важко. Віра – це неймовірно важко. Тому що коли є віра, потрібно відмовлятися. Тому що коли воістину віриш в Господа Ісуса, то це видно по-іншому, ти просто не можеш. Це видно для всіх. І інколи не потрібно говорити, що ти віруючий. Люди дивляться на тебе, вони знають про це. Да, ти говориш. Отож, що Ісус говорить? Оте визнання, яке ти маєш, Петро, не від тебе, від Бога. Бог тобі відкрив. А ти в це повірив. Ти це прийняв. Отож, люди, які називають себе церквою, хто це? Перше. Це люди, які відкрито, активно, перед іншими визнають Ісуса за свого Господа. І не лише словами. А їхнє життя, воно відповідає дійсності. Друге, цього б визнання не було, якби Бог не відкрив людині, хто такий Христос. Коли людина отримала віру, чим посилюється і укріпляється віра? Через Писання. Віра народжується через Слово Боже. Той самий Павло в посланні до Римлян про це говорить. Віра від чого? Від слухання. А слухання від чого? Від Слова Божого. Я собі задаю запитання, і для нас практично цікаво. Ось ця книга для нас, вона як? Вона читається, не читається? Ігнорую чи не ігнорую? Ви можете за собою навіть прослідкувати. Десь 2 дні, 3 дні не почитали. Які ви? Сильні, слабкі? Я слабкий. Я слабкий. Значить, віра моя зростає або іде донизу тільки по причині читаю слово чи не читаю слово. В наших церквах є достатньо заходів, щоб бути в слові. На зібраннях проповідується, на групах проповідується, на молитовних проповідується, на навчаннях проповідується, скрізь проповідується. Не ігноруйте ні зібрань, ні груп, ні там, де читається, ні там, де мон. Не ігноруйте, ігноруючи цим, ігноруєте своїм життям. Далі і останнє. Що ж далі написано? Матвія, 16 розділ, з 21 по 26 текст. Все там, в Кесарії Филипповій, Ісус говорить. З того часу Ісус став виказувати своїм учням, що Він мусить іти до Єрусалиму і постраждати багато від старших і первосвящеників, і книжників, і вбитому бути, і воскреснути третього дня. І набік, відвівши Його, Петро став Йому докоряти і казати, «Змилуйся, Господи, такого тобі нехай не буде!» А Він обернувся і промовив Петрові, «Відступи від мене, сатано!» Ти спокуса мені, бо думаєш не про Боже, а про людське. Промовив тоді Ісус учням своїм, коли хто хоче вслід йти за мною, нехай зречеться самого себе і хай візьме свого Христа та йде вслід за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, той погубить її, а хто ж за мене свою душу погубить, той знайде її. Яка ж користь людині, що здобуде весь світ, але душу свою занапастить. Або що дасть людина взамін за душу свою? Зауважте, це сказано в контексті церкви. Питання, яке задав Ісус, стосувалося церкви. І ось це, що я тільки що прочитав, це також стосується церкви. І Ісус говорить своїм учням, я маю бути вбитим. Петро, той,
на визнанні якого Ісус будує церкву, зараз сказав, хай не буде тобі такого, відійди від мене, сатана, сказав Ісус. Тому що ти думаєш про людське. Хочу звернути увагу на людське. Петро про Христа думав чи про себе? Церква, народ Божий, церква – це єдність. Як не крути, як ти розумієш чи не розумієш це слово, церква – це єдність. Але інколи ми плутаємо церкву, знаєте, з чим? З товариством. Що таке товариство? Товариство – це люди, які об'єднані навколо певної ідеї. Ще раз. Товариство – це люди, які об'єднані навколо певної ідеї. Не подобається ідея, ми шукаємо собі інше товариство, яке буде відповідати тій ідеї, яку я сам для себе сповідую. Інколи ми плутаємо церкву з товариством. Не сподобалось там, пішов туди. Не сподобалось там, пішов туди. Церква – це люди, які об'єднані не навколо ідеї, а які об'єднані навколо особистості. Навколо особистості якої? Навколо Христа, якого ти і я, ми називаємо Господь, якого ми визнаємо за Господа. І тому, що є церква? Це люди, які навколо особистості крутяться. Ще раз хочу сказати, послухайте, будь ласка, не навколо нас крутиться ця особистість Ісус, як палочка-виручалочка, коли біда, то до Христа, коли нема біди, то живеш, як хочеш. А навпаки, ми, як християни, навколо Нього, як місяць навколо землі, як земля, яка навколо сонця крутиться. Єдність. Це важлива умова для церкви. Ми будемо мати хліболамання, символи, ті, які у нас є. Виноградний сік, плід виноградний, хліб. Невже воно не говорить про єдність? Про єдність. Так хто ми? Навколо ми об'єднані, навколо кого ми об'єднані? Кого я визнаю? Кого я сповідаю? Перед ким я сповідаю? Це ті діагностичні питання, які я маю задавати собі. І не тільки під час тоді, коли буде хліболамання, а й взагалі по житті. Тому що це дуже важливо. Дуже важливо. Тому що дехто до сорому вашого кажу, і це не мої слова, це слова Павла, не мають віри написано. Не мають віри. Прийнявши хрещення, ходячи на зібрання, приймаючи хліболамання, Павло каже, не мають віри. Чому? А тому, що, можливо, десь пішли більш за емоціями. Або пішли за тим, що в церкві добре. Або пішли тому, що тут заміж можна вийти добре, одружитися, да, взагалі. Хороше суспільство, один одному допомагають. Є такі. Я собі задаю запитання, чи ти не такий? Хай кожен із нас собі задасть це запитання. Це важливо, тому що це питання, яке доленосне. Тому думаємо, розважаємо над ось цими аспектами. Отож, як висновок хотів би сказати, що це є церква? Церква – це люди. Які люди? Які визнають і сповідають Христа за Господа. Десь тихенько в душі вірю? Ні. Перед іншими людьми. Чому вони це роблять? Тому що їм було відкрито Отцем. І вони повірили це, прийняли це на віру. І їхня віра зростає через Писання. І їхня віра штовхає робити безумні речі для Христа. Чим вони ще особливі, характерні ці люди?
Вони готові залишити все заради Христа, так як Христос сказав. Взяв хрест і поніс. І вони об'єднані цим. Вони підбадьорюють один одного цим. У в'язниці перепитую молоду дівчину, підбадьорював і диякон, і пастор, який там був. І дивлячись на оце все, дивлячись на ось цю величезну єдність, знаєте, хто до них приєднався? Вояк, який їх охороняв. Тож став віруючим. Також визнав і Ісуса, і разом з ними був знищений там на арені. Разом з ними. Римський вояк. Хай кожного з нас Бог благословить думати над цим, розважати. Якщо сповідаєш, то сповідай від всього серця. Якщо віриш, вір від всього серця. І воюй за єдність, яку дав Христос, яка базується на особистості Ісуса, а не є просто товариством. Амінь. Давайте помолимось. Батько Небесний, ми хочемо дякувати Тобі за те, що можемо стояти зараз перед лицем Твоїм. Ти той Бог, який покликав нас. І ми визнали Тебе за Христа і Ісуса, Господа нашого. І ми розуміємо, що це не від нас. Це Ти нам відкрив. І вірою ми увійшли в Новий Завіт. Подяка Тобі, Господи, за те, що маємо Слово Твоє, чуємо Слово Твоє, проповідуємо Слово Твоє, від якого зростає віра моя, віра наша. Подяка Тобі за те, що об'єднані Тобою, об'єднані в Тобі. І допомагаємо один одному нести того Христа, який маємо заради Тебе. І робимо всі ті справи, які робимо в ім'я Твоє. Благослови. Можливо, в залі є люди, які ще не знають Тебе. По-справжньому. Ми хочемо, Господи, просити, щоб Ти відкрив. Будь ласка, відкрий господство Христа. Допоможи прийняти господство вірою. Допоможи спасти душу. Укріпити і зміцнити. Благослови. Подяка Тобі за те, що ведеш нас в небо. Подяка Тобі за те, що через Слово підбадьорюєш. І подяка Тобі за те, що ніколи не залишаєш нас, а величезна милість над нами Твоя. Слава Тобі повіки. Амінь.